Через сніжні завали виникли проблеми з транспортом, скаржиться Анна. Жінка не змогла дістатися до роботи. Каже, що вимушена була залишитися вдома разом з дітьми. Плохо розчищені. З транспортом сьогодні дітей не повела в школу. Остались вдома, тому що побоялись, не виїдемо. Не змогла доїхати до роботи і Лариса. Вранці до її зупинки, розповідає, не доїхав жоден транспорт. На роботу пішком, по дорозі. За повідомленням директора департаменту інфраструктури та благоустрою Дніпровської міськради Михайла Лисенка, у першу чергу чистять магістралі та дороги загального користування. Також у міськраді провели засідання штабу техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, за результатами якого дніпровському міському голові рекомендували розпочати шкільні канікули раніше на 4 дні. Крім того, зробити вихідними днями вторник и среду, поскольку в среду ожидается точно такое же количество осадков, которое выпало за эту ночь. Вторник и среду сделать выходные дни для работников бюджетных учреждений, кроме водоканалов, теплосетей, дошкольных учреждений и больниц. Олександр Шевченко повідомив, що за останню добу рятувальники витягли із снігових заметів понад 250 легкових та вантажних автомобілів. Найбільше ускладнення ми спостерігаємо на південному обході, де дорога ще тільки частково почищена, мається параметр близько 1 метра. Проте завдяки тому, що своєчасно поліцією були перекриті рух вантажотранспорту, як по місту Дніпро, так і поблизу Дніпра, ми не маємо заторів і значних ускладнень. За даними Дніпропетровського гідрометеоцентру, за останні 2 дні в області випало близько 70 сантиметрів опадів, що майже вдвічі перевищує місячну норму. Це наслідок південно-західного циклону, повідомляє Василь Гринчак. Найближчі дні в область зайде ще кілька невеликих циклонів. Завтра ми вночі поки опадів не очікуємо, але в день уже сніг, мокрий сніг і місцями сильний. В окремих районах може бути ожеледі, налипання мокрого снігу, тому що температура вночі мінус 3 плюс, вірніше 8-13 морозу, а в день мінус 3 плюс 2. 21-го теж вночі сніг, мокрий сніг, місцями сильний сніг. І в окремих районах знову ж таки очікує може налипання мокрого снігу. В день вже невеликі опади, на дорогах звичайно ожеледиться, воно ж як би не прибирали, але таке послаблення температури накат і все одно ожеледиться на дорогах буде. І вітер західний 7-12, прояв 15-20 метрів за секунду, температура повітря вночі 3-8, день від 0 до 5 морозу. 22-го вже опади припиняються, звичайно, що на дорогах ожеледиться залишиться, вітер стихає і слабне трошки мороз. Ольга Михайлова, Яна Стойкова, Юлія Звягінцева, Олександра Євдокимова, Кирило Новіков та Іван Пономарьов. Новини 51-го.